Доброго здоров'я. Це лекторія музика з Любою Морозовою. Ну, я як асистент з Юрієм Макаров. Ми спробуємо сьогодні розповісти про Люба. От сьогодні ти не будеш асистентом, тому що сьогодні ми говоримо про Олександра Невського. І ти, я думаю, більше мені можеш про епоху розповісти, про те, як він створювався і чому він створювався. А я вже буду говорити про музику, ну, як завжди, трошки пограю. Ага. Ну, гаразд. В такому разі, Олександр Невський – це приклад того, як дуже талановиті люди, причому декілька надзвичайно талановитих людей, зробили надзвичайно талановитий твір, водночас абсолютно брехливий з точки зору змісту і потворний з точки зору його ідеологічного наповнення. І більше того, наскільки я от зрозуміла, що була можливість створити різні фільми на той момент. Це був 38-й рік, і Сергій Ейзенштейн хотів, власне, писати, точніше, знімати, бач, я як кажу, як про композитора, знімати, або історію про Івана Сусаніна, або про Мініна і Пожарського, або, можливо, це була би історія про слово полку Ігорєвим. Але це було трохи не на часі. А от на часі був Олександр Невський, і Ейзенштейн говорить про те, що він сфокусувався ще на Невському тому, що майже нічого про нього не знав. Отже, можна було творити міф так, як хочеш. Проблема в тому, що перед тим Сергій Михайлович мав намір знімати фільм «Біжен лук». Зберігся його режисерський сценарій і навіть матеріали якихось зйомок, тобто розкадровки. Але «Біжен...» Правильно я розумію, що «Біжен лук» – це про людину, з якою я маю щось спільне, принаймні прізвище. Павлік Морозов. Тобто Сергій Михайлович дуже надзвичайно освічена, надзвичайно талановита і надзвичайно занурена взагалі в світовий контекст, що називається «на вістрі епохи», Ейзенштейн збирається знімати фільм про хлопчика-піонера, який здав каральним органам НКВС своїх батьків. Крапка. Чому при цьому цей фільм не проходить цензуру, як я це розумію? Він робив образ, якийсь надзвичайно узагальнений образ. І я припускаю, що конфлікт батька і сина у нього вийшов на той рівень, а тоді був один міфологічний батько, батько нації, да, товариш Сталін. І, можливо, хтось, я не переконаний, що сам Сталін, а хтось з кінокомітету побачив ці асоціації, що хтось може зазіхнути на авторитет батька, у мене немає іншого пояснення, і фільм закрили. І тоді, для того, щоб, ну, після того, як тобі закривають фільм, після цього треба, ну, чимось реабілітуватися і зробити, вочевидь, щось патріотичне. І от Ейзенштейн береться знімати Олександра Невського. По-перше, він про нього не дуже багато знав. А по-друге, як виявляється, ну, в самій історії про Олександра Невського не так уже багато відомо. Прокоф'єв, який повертається до Совєтського Союзу. В 36-му році вже повністю він повертається. І так само людина, яка довгий час прожила за кордоном і там не отримала таке ім'я, як Ігор Стравінський, а вони були дійсно з ним такі антагоністи. Бо, по-перше, це дуже різний підход до музики, дуже по-різному вони підходили до музики. А по-друге, це те, що Стравінському поталанило, пощастило, а Прокоф'єву ні. Він не отримав такого визнання, як Стравінський за кордоном. Встретились два одиночества. Один, ну, гаразд, я не дуже люблю це слово, але ми можемо його вжити. Один – геній кіно. Другий – так само геній музики. Безумовно. І почали працювати над темою, яка, по-перше, безмежно кон'юнктурна, і, по-друге, безмежно брехлива. А тут така історія. Коли
історики в 20 столітті, уже після фільму Сергія Ейзенштейна, почали робити розкопки, зокрема, підводні розкопки на Чудському озері. А, до речі, нагадай, який це рік? Битва на Чудському озері, так зване Ледове побоїще, 1242 рік. Для контексту, в 1240 року хан Батий спалює Київ і таким чином визначає на довгий час руїну Києва як столиці руських земель. Отже, про Олександра Невського перші згадки є в так званому новгородському літопису. Це кінець 13-го, початок 14-го століття, приблизно через 100 років. Ну, принаймні, фігура така була. Ні, безумовно. Ну, він ну, був, хоча би, ну, він хоча був... би це не фейк. Ні, я перепрошую, ні. Бо це міфотворчість Росії, і я тут вже, ну, боюся, що фейки можуть бути всюди. Там інша історія. Невідомо, коли він народився. І це предмет гострих суперечок істориків. І якщо за класикою вважається, що у Невській битві він брав участь, коли йому було заледве 18 років. 18-20. Так. А і відповідно там на Чудському озері 20-22, то є свідчення, що йому було значно менше. І таким чином ледве він... 10 років, ну, правда? Так. І таким чином, можливо, його фігура була, ну, що називається, номінальною. Крім того, звісно, що хоча він канонізований Російською православною церквою, але поводився він, звісно, не як святий, він поводився, як всі князі, ну, як тоді водилося. Він ходив набігами на своїх родичів. Прямих. Рекетир, правильно я розумію? Правильно, але вони всі такі були. Він якийсь час він навіть був князем київським, але йому це було не цікаво, тому що Київ уже ну втратив на той час своє значення. Тому, скажімо, для нього був значно важливіший Владимир, куди перемістився центр впливу на той момент. Ну і нарешті, так от про Чудське озеро. Ти розумієш? Улюблений фільм Сталіна. Один зі знакових міфів Радянського Союзу в той момент, коли Радянський Союз розгорнувся обличчям до руського народу. Я думаю, що мені вже слід щось зіграти. Я хотіла зараз показати вступну тему, де ця Русь показана така велика, широка, але під ігом монгольським. Там починається фільм з того, що довжелезна панорама по безлюдному полю, і там черепи. Саме поле. От поле, да. Хто тебе усіяв мертвими костями? Да. І на тлі цього починається пісня об Олександрі Невському. І це така типова здравіця вождю, мені так здається, бо ну аж занадто тут багато цих загальних рухів, мелодії, так як писалося на той момент, правильно і так, така, яка мала бути масова пісня. Да. Жанр здравіться вождю. Да? Угу. Але називається пісня об Олександрі Невському.
хочеться взяти букет квітів і побігти в президію, де сидить вождь, що, правда, хто тебе пустить, але щось таке. Правда? От, щось таке інтимно-ліричне і ну, таке ніби от зовсім ще молода дівчина, от правда, перше кохання і зразу до вождя. На той момент Прокоф'єв вже написав Ромео і Джульєту, яку не хочуть ставити. От її 6 років не ставили в Росії. 6 років? 6 років. Тому що ну, сюжет не той, тому що ну, не так, не туди, да? Ну, що говориться. Потім він за неї ще отримає сталінську премію, але до того моменту, от 38-й рік, це час, коли йому треба показати, що він свій. І він створює цю спочатку музику до фільму, а потім вона настільки видається вдалою, що він робить ще й кантату. Кантату, опус 78, все абсолютно як завжди в музиці. Причому він говорить ще про те, що цю кантату було важко створювати після фільму, тому що от у фільмі воно ось так, та, а тут треба дивитися, який шматок брати, який не брати. Краще б я написав наново, аніж оце робити. Але менше з тим, він робить 40 хвилин музики, яка от зараз отак звучить. Якщо фільм, ну, хтось подивився, хтось не подивився, хтось там послухав, не послухав, хоча він нібито входить в десятку найкращих російських фільмів, за чиїсь там версію я вже не можу казати, бо це завжди такі... Це дуже такі... велика умовність, так. Це дуже велика умовність. Але кантата звучить, і вона так само звучить зараз і за кордоном, і багато цього, і дійсно це та музика, яка продовжує жити. Музика цікава, музика класна, більше того, Прокоф'єв вмів писати батальні сцени. От, і... Прокоф'єв пише кантату у 7 частинах, де посеред цієї кантати є справжня бійка. Дуже класно окреслена. І це дійсно Голлівуд, що називається. Це дійсно той момент, коли ти в музиці, навіть без цього візуального ряду, бачиш, що відбувається. Дуже круто. Але що він робить? Коли з'являються тевтонські лицарі? Ну, вони мають співати іншою мовою. Вони співають латиною. Вони співають наступний текст. «Перегрінус, експектаві, педес меус, інцимбаліс». Я не знаю, звідки Прокоф'єв, власне, це взяв. Дай мені тексти. Ось, дивись. Я не дуже ясно це пам'ятаю, але здається, що значить, у тебе навіть спробувала, як чужинець. Змогла, да, через... Да, да. Перегрінус – це чужинець, експектаві це минулий час від експектаре. Ти пам'ятаєш в Гаррі Поттері заклинання «Expecto patronum». Да? Це «expectare» – це «чекати». Да? «Чекав», тобто, виходить. А? «Я чекав», так. «Я чекав». «Я чекав чужинця», да, припустімо. «Pedes meos» – «мої ноги», ну, ступні. Да? «In cymbalis» – це не цимбали. А що? «Кімвали» – кімвали, так, кімвали, це тарілки. От. Я єдине, що ти мені поясниш, як воно тут з'явилося. Я єдине, що пам'ятаю, що це справді окремі слова, які взяті з окремих псалмів у псалтирі, псалмів Давидових, по черзі. Один, здається, з 38-го, другий з 40-го, і там ще аж до 100-го. 39-й, 40-й і 150-й. Але ну, загалом я чекав чужинця, мої ноги в кімвалах. Це взагалі ну, беззмістовна абсолютно історія. Може, ти поясниш, який сенс? Ти розумієш, в Совєтському Союзі це співалося, і ні в кого не було запитань. Ну, бо взагалі не можна було запитувати, так розумію, не знаю. Да. Ніхто не запитував, а чому. Пройшло там, не знаю, 70 років. 94-й рік. Зацікавилася співачка на BBC. Так. Мецо-сопрано, яка це співала. Вона зацікавилася, що це за нісенітниця. А вона перед цим співала симфонію псалмів. Стравінського. Ігоря Стравінського. Це 30-й рік. Боже мій. Симфонія, яка отримала шалену популярність. І ту популярність, яку не отримав Прокоф'єв. Прокоф'єв бере,
з кожної частини ретельно відібраних стравінських віршів для цієї симфонії псалмів бере просто із середини, витягає по одному слову. Тобто з першої частини він витягає «перегрінус», з другої витягає два слова «експектаві» і «педесмеос», і з третьої «інцимбаліс». От. Тобто... Він це вставляє просто отак витягнуті слова з тієї симфонії псалмів, і вона говорить, що це, означає... Це такий фак колезі. Не те слово. От вона каже, що означає цей набір. Він означає, мені дуже не подобається Ігор Стравінський. Але тут... В Олександрі Невському це музика, яку можна співати. Угу. І я тобі скажу, що я сам особисто оцю от центральну тему «Вставайте, люди русські», я її пам'ятаю з якихось, не знаю, моїх 9-10 років, коли я подивився в кінотеатрі Олександра Невського, і це був довгий час один із моїх улюблених фільмів, аж до того часу, поки я не зрозумів. Може бути. Там ще й Ніколай Черкасов. Так. Рідкісного шарму актор, харизми, переконливості, який грає справжнього князя. Такого. І ти ж знаєш, до речі, що потім, коли не було обличчя Невського такого загальноприйнятного, і потім саме його обличчя взяли для того, щоб тиражувати, як виглядав Невський. Зрозуміло. А я тобі пропоную батл тепер. Угу. Я буду представляти тевтонців. Угу. І у мене буде оця несенітниця звучати. Угу. А ти мені, будь ласка, вставайте, люди русські, бо воно, раз, власне, так і має, да, бути. Стінка, ага, на стінку. Ага. А потім, коли йде наступ, німці йшли свинею, звучить це так. І в цей момент вони співають оцю саму нісенітницю. Що співають твої? А, ну дуже просто. Тільки я одним пальцем перепрошую. Вставайте, люди русські, на страшний бой, на смертний бой. Та-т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 а. І це, чесно, хочеться співати. Так, і це от, ну, дійсно гарно написана мелодія. Те, чого, власне, вимагалося і від Прокоф'єва, і від усіх композиторів тоді. Хто переміг? Ти переміг. Ну, бо інакше як може бути. Ну, інакше як може бути. Але я тобі казав з самого початку. Невідомо, чи... Ну, напевно, що якась сутичка була. Але ніяких археологічних матеріалів, коли, ну, за Сталіна дали, ну, розпорядження знайти будь-що, бодай щось на тому дні Чудського озера, вони всіма ресурсами Радянського Союзу нічого там не знайшли. Навіть Лухнеське чудесько. Хоча могло бути. Так? От, так само, як не знайшли на місці так званого Кулікова поля, ага, да, іншої битви, яка теж, в принципі, є велика підозра, що вона значною мірою фейкова. Більше того, у новгородському літопису сказано через 100 років, що німців побили, здається, 200 лицарів, і там, не рахуючи уже цих кнехтів простих, і 50 взяли в полон. А у німецьких хроніках, здається, всього 20 лицарів. Якщо не 17. Ну, щось приблизно таке. Така. Причому, ну, я схильний в даному разі довіряти більше німецьким хронікам, аніж тим пізнішим літописам, тому що там був інший принцип. Я теж. До того ж, я читаю німецькою, тому я їм довіряю. Ну, скажи мені, будь ласка, що там відбувається у 39-му році, що цей фільм аж до 41-го року не йде у прокат?
Тобто він спочатку йде, потім його знімають, цю пропаганду на 2 роки, а потім вже 41-го року він знову повертається на екрани. Дуже просто. Читайте, називається «Читайте Віктора Суворова». Ну, це елементарно на поверхні. Конфлікт з німцями не на часі. 1939 рік. СРСР вступає у війну з Німеччиною. Ми найбільші друзі. І якби Гітлер не напав, то, ну, вважається, що там буквально через кілька днів напав би Сталін. І тоді уже, тобто, давати привід будь-який, навіть символічний, Німеччині підозрювати Радянський Союз і Сталіна особисто в тому, що він готується до війни з Німеччиною, було не на часі, а потім стало на часі. Все. Прекрасно. У мене є ще одна тема, яку ми не розкрили, і це музика Прокоф'єва і запис цієї музики. Тому що, як відомо, фільм вийшов з дуже поганою звуковою доріжкою. Як це сталося? Сталося так, що з чорновою доріжкою цей фільм переглянув Сталін. Так. І оскільки він все затвердив, Ейзенштейн просто побоявся наново переписати нормальну звукову доріжку. А Прокоф'єв, він хоча не був таким авангардистом, але він теж трошки експериментував. І, наприклад, для того, щоб був жах від тих труб, від наближення тевтонців, валторни грали ось просто отак близько в до мікрофон. Мікрофона, для того, щоб перемодуляція. Для того, щоб звук був дуже дивний. Uh-huh. І ну, це настільки, особливо на той момент звукозапису, було неприродньо, що воно ж шипіло, всерепіло. І ось цим звучанням фільм і пішов. Тобто потім вже, наскільки я знаю, 80-ті роки наново переписували все звучання. І оскільки тільки частина от партитури була, те, що Прокоф'єв потім з чого зробив кантату, а там 27 номерів, здається, у самому фільмі, тобто, а тут 7. Та? Mm-hmm. Ну, от, тобто дуже багато матеріалу не ввійшло. І цей матеріал просто знімали без нот, слухаючи, намагаючись розчути, і наново реконструювали ту звуткову доріжку цього фільму. Ну, невідомо, чи треба було їм, але чи треба було взагалі, але треба було їм, тому що в сьогоднішній Росії тема фейкового князя і фейкового переможця, значною мірою фейкового переможця, да? І, як, до речі, ну, вважається вже доведеним, князя, який започаткував симбіоз Русі, тієї північної, і татаро-монгольської орди, ця тема в нинішній Росії востребувана. І це один, на жаль, з досі елементів тієї інформаційної війни, яку веде проти нас сусідня держава. Це ще раз підкреслюється тим, що Валерій Гергієв, відомий на весь світ диригент, який дійсно диригує усіма оркестрами, якими тільки можливо, на той момент, коли він був головним диригентом Лондонського симфонічного оркестру, сказав, що музика Прокоф'єва до Олександра Невського – це найкраща музика, будь-коли створена для кіно. І я думаю, що вибір був не просто так, не зі стелі. Ні, ну Гергієв, ну він відомий підлабузник. І... Ну, це рупор, це теж рупор. Рупор цієї ж пропаганди. Рупор Путіна. Але тим не менше доводиться визнавати, що і Ейзенштейн – геній зі сльозами, і Прокоф'єв – геній. І це все одно частина світової культурної спадщини. Гидко, ми шеплювались, є ноєлі кактус. Гидко, але ми будемо це слухати. Так, як, ну, не знаю, читаємо пісню про Роланда цілком фейкову, або читаємо якісь там хроніки Шекспіра, або що. Тому що це вже у вічності. Ну, давай про вічність, ще щось таке душевне на кінець нашої програми, щоб оцінити, ну, безсмертя все-таки цієї партитури.